За майже рік роботи Краснолуцького госпісу тут отримали допомогу 75 людей, 13 – у минулому місяці. А від січня поруч із дорослими турботу і піклування отримують діти. Палата номер 4 перероблена для їхнього проживання. Тут є новенькі меблі, іграшки, телевізор. Потрапляють сюди юні пацієнти з онкогематологічними, неврологічними захворюваннями та вродженими патологіями розвитку. Нині тут мешкає 9-річний Едик із мамою. У середу їх навідала ціла делегація гостей. Представники обласного департаменту охорони здоров'я і благодійного фонду привезли подарунки – ноутбук та інфузомат – прилад для автоматичного дозування ліків. Користуватимуться ним і у дитячій лікарні. Без цього апарату не можемо обходитися, тому що він нам дозує дозу введення препарату, він нам час виставляє, і він контролює всі процеси інфузіонної терапії для наших маленьких дітей. Мы очень благодарны, потому что у нас много детей таких поступает и недоношенных в течение года, и детей с конвертационными желтухами. Коштує прилад понад 13,5 тисяч гривень. Зібрати їх допомогли футболісти Луганської Зарі і фонд «Адреси милосердя». Благодійники пообіцяли і надалі підтримувати Краснолуцький госпіс. Спасибо огромное. Я надеюсь на дальнейшую поддержку, сотрудничество с Фондом милосердия, с Департаментом здравоохранения Луганской области. Всем миром мы решаем эту проблему. Сегодня к бюджету подключились фонд. Огромное спасибо за понимание, поскольку очень важное, очень тяжелое дело наблюдать, помогать вот той категории людей, которые... знают сами, и мы знаем, что они неизлечимо больны, они уходят с этой жизни и остаются только в памяти. У Красному Лучі понад 3 десятки дітей, яким потрібна госпісна підтримка. Зараз вони отримують допомогу здебільшого на дому. Та в гематологічному, хірургічному і неврологічному відділеннях обласної клінічної лікарні. У лютому паліативну палату відкрили у Біловодську. У планах ще одна в Брянці. Олена Єненко – головний позаштатний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я обладміністрації. Вона розповіла, губернатор затвердив план розвитку паліативної допомоги на 2014-2015 роки. Це передбачає збільшення кількості госпісних ліжок у всіх містах. І в цей план одним із пунктів внесено створення дитячих паліативних палат. Так от, в Красному Лучі, в госпісному відділенні лікарні Княгининська, створена перша дитяча паліативна палата. Не тільки в Луганській області, але і, по суті, одна з перших в Україні. И, конечно, это похвально, хотя создать это одно, а теперь обеспечить полноценное ее функционирование – це наступний етап. Краснолучани вручили гостям подяки від міського голови і висловили сподівання на подальшу співпрацю. Адже роботи в госпісі побільшає. Новостворена дитяча палата прийматиме пацієнтів з усієї області. Ірина Койбіда та Юлія Чечуліна. Новини телекомпанії «Луч».